Відчайдушно й впевнено йдуть до перемоги дівчата з команди Тернопільського національного економічного університету. Попри біль, падіння, спортсменки буквально виривають перемогу в збірної Хмельницького національного університету. Матч закінчується з рахунком 5-10. Грали з Хмельницьким, саме запека наша боротьба, трохи є травми у дівчат, зараз всі підлікуємося і будемо готові. Уся сила в командному дусі – такий секрет успіху тернопільських регбісток. А ще, кажуть, не дозволяють розслаблятися одна одній. Саме головне – це дружба в команді, підтримати. Ми зараз живемо на гуртожитку разом всі, так що тренування ніхто не пропускає, заставляємо ходити. Я все контролюю, все добре. За словами хмельничанок, для перемоги їм забракло зіграності. У команді є чимало новачків. Скажімо так, нам не вистачило більше зіграності і більш командної роботи, але це все впереді, і ми будемо працювати над цим. І думаю, наступний раз ми покажемо не тільки Тернополю, а всім командам, що ми можемо, і ми покажемо це, докажемо. Одна з новеньких – Анастасія Шаховал, майбутній фітнес-інструктор, пригадує, на регбі прийшла за порадою знайомої. Каже, побачила, як тренуються інші, і вирішила попрактикуватися. Я хотіла себе спробувати в цьому виді спорту, прийшла на тренування, мені дуже сподобалось, і вирішила займатися регбі. За місяць я дуже добре навчилася володіти м'ячом, передавати паси, і я думаю, на майбутнє я буду займатися регбі. Хмельницькі дівчата у фінал не потрапили, а от чоловіча збірна області святкувала першість у змаганнях. Турнір пройшов на хорошому доволі рівні, тому що багато гравців виступають за клуби, які участвують в чемпіонатах України. І в процесі продовжительної боротьби в фіналі зустрілися команди Одеської області і хазяїва Хмельницької. І Хмельницькі доволі впевнено виграли. Ігру стали чемпіонами універсіади, які проводяться раз в два роки. Ми сподівалися, ставили завдання мінімум потрапити у першу трійку. Ось команда готувалася, команда базова, команда – це Хмельницького національного університету. Є два представники з Кам'янець-Подільського педагогічного університету. Ось команда дійсно непогана у нас була, і судячи складу, ми проаналізувавши ті ігри і ті суперники, ми очікували на потрапляння у фінал. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.